Саме медицину найчастіше згадують сьогодні завивальники імперії, коли йдеться про стаціонарне лікування або ж ціни на ліки. В основі радянської медицини завжди був закладений принцип – кількість важливіша за якість. Потрапити до медінституту без знайомства або ж хабаря було тоді майже неможливо. На начало 70-х, время так называемого застоя, в СССР свыше 90 медицинских и фармацевтических институтов и факультетов при университетах. Поступить в медицинский очень непросто. Дипломи у медінститутах отримували усі, зокрема і неуки, адже в їхню освіту були закладені державні кошти. Окрім низького рівня медосвіти, лікарі отримували ще й низьку платню, залежно від кваліфікації від 100 до 200 рублів. Тому, звичайно ж, процвітало хабарництво. Подарунки були обов'язковим атрибутом для якісного лікування. Але навіть хабарі не надавали доступу до сучасних методів лікування, бо їх у радянській Росії просто не існувало. Контакт радянської людини з системою охорони здоров'я розпочинався ще з пологового будинку. Добре, що новонароджені не пам'ятають перші миті свого життя. З перших хвилин немовля замотували в пелюшки, та ще й так міцно, що навіть головою годі було ворухнути. Забирали від мами та поміщали до окремої палати до братів по нещастю. Ситий чи голодний годували чітко згідно з розкладом, що 3 години. Мамин подих, голос та тепло можна було відчути лише під час годування. З породіллями взагалі не цяцькалися, дуже часто з ними поводилися по-хамськи. Про ванну та гарячу воду можна було лише мріяти. У палатах перебували по 10-15 породіль. Стогін, кров, затхлий запах. Через непрофесійність акушерів та застарілі методи приймання пологів, жінки і немовля часто травмувалися і ставали каліками на все життя. Шви жінкам після складних пологів накладали, як кажуть, по-живому, без будь-якого обезболення. Утім, у російських пропагандистських фільмах усі виглядали щасливими. Зараз кожен новий дитина в сім'ї – радість. Ця кімната так і називається – кімната радості. Малыш, родившийся в сім'ї молдавського колхозника – 3-й. До речі, у сталінські часи декретної відпустки не було, адже існувала рівність між чоловіком і жінкою. Це змушувало жінок йти пахати вже через декілька тижнів після пологів. Термін декретної відпустки почав збільшуватися з роками, і до скону радянської Росії він сягав року. Шприців одноразових не було, вони були багаторазового використання. Щоразу їх кип'ятили та стерилізували. Якщо медсестра проігнорувала цю процедуру, то інфекційне захворювання пацієнту гарантоване. Голки також були багаторазовими, і тому вони швидко затуплювалися, через що важко встромлялися у шкіру. Тому і уколи тоді були такими болючими. А радянська стоматологія? Це був суцільний жах, сльози і психологічна травма на усе життя. Застарілі бормашини, які не використовувалися у цивілізованих країнах, з 1930-х років металічні зуби та коронки, пломби з цементу. Пломбування та виривання зубів без будь-якого наркозу, наживо. Тому часто звуки зі стоматологічних кабінетів нагадували стогін із підвалів доблесного КДБ або ж міліції. А інвалідів Другої світової війни або душевнохворих – їх усіх утримували у божевільнях або спецзакладах за високими мурами подалі від людського ока. У цих божевільнях часто утримували і вільнодумців – людей, які критикували режим радянської Росії. Їх цілодобово нашпиговували транквілізаторами і за певний час вони ставали каліками. Також до психлікарень запроторювали і тих, хто не бажав служити у доблесній радянській армії. Така собі примусова психотерапія. І згадаємо терапевтичні засоби, популярні у радянські часи. Пам'ятаєте славнозвісні банки? Їх ставили при запаленні легень. Вважали, що ефект вакууму, який створює банка, посилить кровообіг і таким чином сприяє швидкому одужанню. Але це був радше ефект плацебо. Або ж при ангіні на шию накладали компрес. Це ж лише сприяло захворюванню, бо створювало комфортні умови для поширення інфекції. А душ Шарко – поширена процедура у радянських санаторіях. Тіло масажується сильним струменем води. Ефекту нуль, але ребра можна було травмувати. Славнозвісну марганцівку пам'ятаєте?
Тільки у радянській Росії цю гидоту пили при отруєнні організму, після чого хворий блював далі, ніж бачив. У дитсадках напередодні перевірки здійснювалися показові профілактичні заходи від захворювання. Лучшее профілактическое средство от простуды – закаливание, обтирание холодной водой. Ничего не поделаешь. Чтобы быть здоровым, иногда приходится страдать. На початку 80-х років у всіх навчальних закладах та на підприємствах запровадили ранкову примусову руханку. Але її виконували лише, коли бачило начальство. В інших випадках у жіночих колективах наводили косметичний марафет, у чоловічих організовували поправене здоров'я після застільних вихідних. Взагалі уся ця профілактика захворювання та пропаганда здорового способу життя були звичайною профанацією. Усі з цього цирку насміхалися, але солодка брехня була усім до душі. Передвижна лабораторія і стоматологічний кабінет приїхали к дояркам. Лекції по гігієні труда, профілактичні осмотри, лічебні процедури, рентген. В останні роки кончини радянської Росії виникло нове нашестя – чумаки-кашпіровські екстрасенси-ясновидці. Мільйони людей через екрани телевізорів заряджали воду та лікувалися. Відвідували напівмагічні практики і вживали різні препарати і носили браслети. Сьогодні часто можна почути, мовляв, нехай радянська медицина була неякісною, але все ж безплатною та доступною. Во времена СССР врачи и ученые были далеки от таких высоких технологий. Но советской медицине, бесспорно, есть чем гордиться. Утім, керівники партапарату та державні мужі чомусь не пишалися і не лікувалися у звичайних медзакладах, а надавали перевагу іноземним методам лікування та медикаментам з-за кордону. А щодо безплатної медицини, гроші на медицину вираховували із зарплат громадян та чималі. Фактично, це була гігантська страхова компанія, гроші до якої надходили примусово, і яка, попри все, працювала паскудно і калічила людей.